О 13:58 автомобіль з тілом 26-річного морського піхотинця Василя Кравченко в'їхав у Ізяслав. 50 людей стали навколішки обабіч дороги. В руках тримали 10 жовто-блакитних прапорів. Хлопець загинув від снайперського вогню, каже колишній командир роти, де служив Василь Петро Олексюк. Одна куля влучила в обличчя, інша у груди, додає офіцер. Наш побратим загинув внаслідок снайперського обстрілу позиції. Працювали явно не якісь там незрозумілі представники бандформування, працювали спеціалісти, найманці Російської Федерації. Василь підписав контракт 19 січня 2018 року, каже Петро Олексюк. Коли займали нові позиції, от, хлопці фактично, і Василь в тому числі, фактично 2 дні на мерзлій землі лежали під носом у ворога і закопувалися. І Василь постійно посміхався, говорив, ми зараз день другий, третій, ми закопаємось, зробимо бліндаж і будемо вже в теплі, в добрі, все буде у нас добре. У школі Василя називали Соломоном, каже його однокласниця Оксана Міщук. Він у нас був Соломон, Соломончик завжди, він маленький ростом був, ну, дуже чемна людина була. Розумний, кмітливий, швидкий. Ну, були з ним малі, пам'ятаю, колись з батьками. Ну, я завжди батьки нікуди не відпускали. Ми, коротше, з ним, я, він і ще наш теж сусід, друг, товариш, однокласник. Пішли, коротше, на річку, тут у нас річка велика, коротше. Залізли на лодку, почали не плавати. А ми малі, нам скільки, в 3-му класі, куди нам хлопці, по 8 років чи по 9. Повні додому прийшли, він такий хитрий був, кажу, він біжить попереді, каже, я скажу, що я з тобою типу, не ходив. А я прийшов додому, мене, звісно, відхлестали гарно. А він каже, я з ними не був, я їх не бачив. І такий був і енерджайзер, він бігав, бігав, бігав. Його ніколи не можна було догнати, там. Він в школі був, турнікмен, спортсмен, футболіст. За словами голови громадської організації спілки ветеранів і учасників АТО Ізяславського району Володимира Павлюка, Василь у квітні одружився. Його мати працює санітаркою у лікарні. Батько трактористом, додає Володимир. Початку російсько-української війни на сході України по захисті нашої держави загинуло 13 чоловік. Сьогодні Василь, на превеликий жаль, це 13-й. І сьогодні ми зібралися для того, щоб провести останній путь нашого героя, який нам дуже прикро в тому, що в квітні місяці він одружився, мав згуртуватися, мав сплотити сім'ю, міг би мати дітей. За словами координатора Центру допомоги учасникам АТО в області Наталії Зекар, з початку російсько-української війни в області загинуло 238 бійців. Михайло Жило, Олександр Горішевський, новини на Суспільному, Хмельниччина.